ці люди виявили бажання довести, що вони не лише є справжніми татусями, вони є справжніми головами своїх сімей. 11 татусів виявили бажання позмагатися за звання найкращого. Завдання є різноманітними – від знання пам'ятних сімейних дат до вміння місити тісто та переодягати немовлятам пелюшки. Міські чиновники сподіваються, проведення такого свята у Рівному приверне увагу законотворців, і вони визнають це свято на державному рівні. Традиція – це друга неділя червня місяця, проведення такого великого свята, загальноміського свята, адже в державі воно ще не визнано, це є свято День Батька. І воно сьогодні особливе, чому? Тому що сьогодні велике релігійне свято, це свято Трійці, і ми сьогодні саме святкуємо і свято День Батька. Звання найкращого батька міста – почесне, певні татусі. А тому на змаганнях викладалися наповну. Я перший раз приймаю участь, тому я навіть не маю уяви, що буде в конкурсі, як він буде проводитися, але я думаю, що нема нічого неможливого, тим більше тут моя сім'я, вона мене буде підтримувати. Я гадаю, що я виберу це звання. Результати змагань для Андрія виявилися втішними. Одноголосно вибором Андрій Борійчук. А після змагань для татусів відбувся такий вже традиційний для Рівного конкурс «Веселі повзуни». Ми проводимо вже вп'яте конкурс, якому Рівне має рекорд України – «Веселі повзуни». Назад, увага, руш! Олександр Туз, Артем Лаговський, новини Рівного.